Привіт, друзі! Історія – вчителька майбутнього. Чого ж навчили нас 30 років незалежності? Відповіді на це питання кожен знаходить свою, однак спільний досвід однозначний. Це була нелегка школа. На нашому каналі ми пригадували рік за роком, і буде приємно, якщо ці відео стануть в нагоді і пізніше, після разового перегляду. Багато деталей в основні випуски не увійшло, і тому ми робимо додаткові. Сьогодні запрошую на нову серію. На дворі 2010-ті і час великих змін. Звісно, подія номер один на початку 10-х в Україні проходить Євро-2012, а це, до слова, не тільки футбол з новими стадіонами, але й аеропорти, нові дороги. А крім цього, тоді українці пересіли на нові потяги. З Києва до Львова за 5 годин на поїзді. От такі темпи. Тоді важко було повірити, але 2012 року це мало статись. Замість старих поїздів в Україні починають курсувати нові «Хюндаї». «Хюндаї» дуже качественно і швидко, в сроки. Зробити те, що необхідно українським железним дорогам. Спочатку швидкісні потяги з'єднали міста-господарі Євро. Мали гнати поїзди 200 км у годину, але полотно не замінили, тож максимальна швидкість впала до 160 км. Та значно більшою проблемою стали постійні поломки потяга. Особливо важко було «Хюндаєм» взимку. За грудень близько 10 разів пасажири застрягали на декілька годин посеред поля у холоднечу. Корейське диво часто не могло впоратись без вітчизняного паровоза. О, дядь Діма за рулем, да? За такі поломки тодішній міністр інфраструктури навіть від Януковича по шапці отримував. Що? Нам не було зрозуміло, що ця техніка не пристосована до наших умов експлуатації. Уже наступного року уряд відмовився від продовження програми із закупівлі «Хюндаїв», а на колії потрохи почали виїжджати вітчизняні потяги Крюківського вагонобудівного заводу. Судді, поліцейські, депутати, їх родичі – це тисячі осіб, які в Україні звикли почуватися понад законом. У 2013-му країну шокувало жорстоке вбивство на Миколаївщині, до якого були причетні силовики. Злочин спробували зам'яти, але цього разу не вийшло. На заваді став народний гнів. Громи та райвідділки почали ще до Революції Гідності. У 2013-го жителі Врадіївки на Миколаївщині не могли заплющити очі на безкарність та вседозволеність поліції, яка мала б берегти. Натомість у прямому сенсі гвалтувала. Місцеву жительку Ірину Крашкову після дискотеки насильно запхали в авто. Там її зґвалтували, ледь не до смерті побили і викинули в лісосмузі. Ірина дивом вижила та назвала винуватців. Держак, Фоліщук і Рябінянка. Двоє з них роботники міліції. Попри це, правоохоронці відкрили справу всього лиш за нанесення легких тілесних. Тисячі жителів Радіївки вийшли на протест. Згодом справу перекваліфікували, але поліцейського Євгена Дрижака намагались відмазати. Розлючений натовп намагався влаштувати самосуд. Єдине, що врятувало поліцейських – сльозогінний газ. Навіть діти не залишились осторонь протестів. Така реакція змусила відреагувати владу. Покарання цих людей, що випадково опинилися в лавах міліції, не повинно стати виправданням для їхніх керівників. Гвалтівників поліцейських Дрижака та Поліщука засудили до 15 років. Місцевому таксисту Рабіненку дали 11 років. Також за покривання поліцейських реальний строк впаяли і заступнику начальника в Радіївського райвідділку. Позбавили посад і декількох місцевих чиновників. 2014-го почалася доволі химерна тенденція. Колишні високопосадовці, переважно регіонали, покидали не лише владу, але й життя загалом. Загін самогубців назбирався буквально за 2 роки. Валентина Семенюк-Самсоненко була чи не найвідданішою соратницею Олександра Мороза. Влітку 2014-го колишню народну депутатку та очільницю фонду держмайна знайшли мертвою. Причина смерті – постріл собі в голову. Найпевніше, що причина такого рішення – негаразди в особистому житті.
Смерть Семенюк Самсоненко стала лише початком серії самогубств колишніх політиків. 2015-го застрелився екс-нардеп регіонал Станіслав Мельник. Того ж року так само загинув ще один колишній член партії регіонів – очільник Запорізької ОДА Олександр Пеклушенко. Та саме самогубство Михайла Чечетова на початку 2015-го стало чи не найрезонанснішим. Воно й не дивно. Політик був одним з найодіозніших регіоналів. Він хотів заборонити вишиванки. Титульная нация хочет нас заставить ходить в парламент в вышиванках. Хотя в регламенте Верховной Рады прописано, что народный депутат должен появляться в парламенте в костюме и галстуке. Політик виправдовував кнопкодавство. Чечетова називали семафором, бо саме він давав сигнал у Раді, як голосувати регіоналам. Прославився підтримкою мовного закону Ківалова-Колесніченка. Можна оцінити красоту ігри партії регіону. Когда мы наших политических оппонентов развели как котят. Голосував і за диктаторські закони, виступав проти революції гідності, іноді це ставало темою для мемів. Політики украли в дітей кусочок щастя. У дітей з різних регіонів, області. Полетіли яйця. І головішки. Згодом Чечетова виганяли з шкільної лінійки. Через вас війна Верховна почалася. Рада, думаєте, пройдете? А у лютому 2015-го проти регіонала відкрили справу щодо диктаторських законів. За тиждень після цього Чечетов вистрибнув з вікна своєї квартири. 2015 року гинули не лише політики. Шоком для країни стала смерть одного із найпопулярніших виконавців країни. Кузьма Скрябін дуже любив автомобілі. Він писав про них повісті, наприклад, «Я, Побєда і Берлін». Машини були персонажами його пісень, кліпів. Ой, прикрий світ, штурхає, кидає, ой, прикрий світ. За іронією долі, саме автомобіль став роковим для Кузьми. Я показую вам, депутати і пане президенте, нашу Україну. То є траса Олександрія-Кривий Ріг. Дякую вам за те, що з**ли всі бабки. Це одне з останніх відео, знятих Андрієм Кузьменком. За декілька днів, 2 лютого 2015-го, біля того ж Кривого Рогу він загине в автокатастрофі. Одразу знайшлись конспірологи. Мовляв, саме за ці слова вбили Кузьму Скрябіна. Що вся та п***та, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і Кузьма гнав близько 150 кілометрів за годину. В аваріях на такій швидкості не виживають. За Кузьменком плакала уся країна. Поховали співака у Львові, його проводжали аплодисментами. Продовжували плакати за Кузьмою і півроку по тому, під час вечора його пам'яті в Палаці спорту. І це не дивно, Скрябіна любили, бо він був свій чувак з фантастичним гумором і простотою. Я стою на кормі, гарно серебриться, так би мовити. Дорожка в мене. Цей планктон. Да, серебриться, да. І я з сайним олів'є годую, так би мовити, флору і фауну Каховської водосховища. Так він робив помилки, про які потім шкодував. Наприклад, коли їздив у політичні тури за партію «Зелених», «Озиме покоління», навіть за Януковича. Але головне, що Кузьма був живим і справжнім. Він міг запросто сказанути щось таке. А я не голосую по тій простій причині, що я не маю за кого. Я взагалі не вірю нікому. Ну, а політики, чесно говоря, сьогодні не хотілося б. Я хотіла б... А міг заспівати так, що важко не заплакати. Ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минуло 43-те. Бо Кузьма був різним від похмурого андеграундного романтика до абсолютно форматного лірика. Тільки Кузьма міг співати в дуеті з Іриною Білик. Виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. А з вхлам зірваним голосом валити панкуху. Та ні, Вані, 5 чоловік, а де моя Натаха? Бля, мій подарок, що залазить, просто здрадив!
Пам'ять про Кузьму жива і понині. 2022-го за мотивами його повісті «Я, Побєда і Берлін» виходить одноіменна стрічка. How are you? Thank you. I'm fine, бляха. Нам часто закидають, що ми забагато часу віддаємо для опису футболу, і це правда. Але як тут не сказати, наприклад, про ще одну порцію щастя? Як у 2009-му українська команда вперше виграла клубний турнір. Після цього УЄФА трансформувалася у Лігу Європи, і Дніпро міг повторити долю донечан. У фіналі дніпропетровці змагалися із Севільєю. Матч почався просто казково. Нікола Калініч в дебюті відкрив рахунок. Та все ж іспанці не дозволили команді Мирона Маркевича тріумфувати. На ще один гол Ротаня Севілья відповіла трьома м'ячами. 2-3, і іспанська команда традиційно підкорила Лігу Європи. Повірте, ми хотіли виграти, хоча і грали з класною командою. Ми дійсно грали для людей, старалися і хотіли домогтися успіху. Сподіваюся, у нас все ще попереду. На жаль, попереду нічого доброго не було. Спершу Дніпро залишили провідні гравці, а потім його перестав фінансувати олігарх Ігор Коломойський, після чого команди не стало. Те, що жоден український політик чи мер ніколи ще з голоду не вмер, лише іронічна посмішка на тему переплетіння корупції з владою в нашій країні. З 2016-го, коли в Україні запрацювали декларації для посадовців, українці отримали можливість хоч трохи контролювати кар'єрні сходи влади, співставляючи зарплати і витрати представників влади. Арсен Аваков – власник роботи «Пікасо» та майже 800 пляшок вина. Борис Філатов – квитка у космос за 1,5 мільйона гривень. А Андрій Лозовий з радикальної партії має святі мощі. А ще дорога нерухомість, елітні авто та колекції годинників. 2016-го близько сотні тисяч високопосадовців повинні були мало того, що все задекларувати. Ознайомити з їхнім майном міг кожен. Маховік боротьби з корупцією в Україні розкручується дедалі швидше. І наголошую, нема вже такої сили, яка б його зупинила. Українці були шокованими побаченим. Тільки народні депутати задекларували понад 12 мільярдів гривень. Це близько третини бюджету Молдови. За недостовірні дані високопосадовців мали би карати. Якщо чиновник не може дати відповідь на питання, це навіть загрожувало тюрмою. Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші? Втім, і понині випадків ув'язнення через брехню в деклараціях немає. За останні роки склалася така традиція, що кожного року на одного відомого терориста стає менше. 2016-го ліквідували Моторолу, 2018-го загинув Олександр Захарченко. У 2017-му на побачення із ними відправили ще одного негідника, що був причетний до російських терористичних сил і до їх військових злочинів на Донбасі. Цей шматок попелу – це донедавна один з найпопулярніших терористів окупованого Донбасу. Гів, як жартували, вигорів на роботі. Одного з ватажків терористичної ДНР ліквідували з вогнемету «Джміль» в його ж кабінеті. Гів став наступним після «Мотороли». Михаїл Толстих, таке справжнє ім'я убивці, одразу став символом терористичної ДНР. Він їздив на парадах. Танки Т-72 першого окремого танкового батальйону. Чинив на камеру воєнні злочини. За це? Зажрати можу. В мережу заливали п'яні танці терориста. Ну і його інтерв'ю все ж іноді були пророчими. Я десь виріс, я десь живу і буду жити. І коли можу, вам можу. Після смерті говорили, що терориста ліквідувала блондинка з СБУ. Самій службі безпеки з цієї версії посміялись. Чи смерть Гіві – справа рук українських спецслужб, чи це терористи ділили владу на окупованій частині Донбасу, сьогодні й не скажеш. Відверто кажучи, Україна на зимових олімпіадах ніколи не демонструвала вражаючих результатів. За весь час незалежності лише 7 нагород. 2018-го, попри невеликі очікування, українські спортсмени стали зірками Корейської олімпіади. Україна! 33 українські спортсмени у 9 дисциплінах брали участь в Олімпійських іграх. І настрій в корейському П'єнчхані був таким, що головне – участь, а не перемога. Близько 5 секунд, які Олександр Абраменко був у повітрі, здавались вічністю.
Чистий стрибок, і спортсмен з Миколаєва здобув олімпійську медаль найвищого гатунку. Багато в чому це золото перше для України, дебютне для фристайлу і дебютне для чоловіків, які раніше ніколи не ставали на найвищу сходинку п'єдесталу на зимових олімпіадах. Україна! Олександр Абраменко! Та найприкріше, що про наступні золоті нагороди доводиться мріяти, адже саме так зараз виглядає єдиний в Україні трамплін для тренувань з фристайлу, на якому Олександр Абраменко відточував свою техніку. Історія отечественного фристайла нашого українського і не тільки українського, але й совєтського. Якщо ця груда металу так і залишиться розвалюватись, є підозри, що вітчизняний фристайл повторить її долю. 2019-го в Україні почалася хвиля незвичних терактів. Це стосувалося і обставин, і головних дійових осіб, причетних до нападів. Звичайне життя столиці 18 вересня зупинилось. Міст метро перекрив чоловік, він погрожував його підірвати. Після декількох годин Олексій Белько, колишній військовий, здається. Його затримують, жодної вибухівки при ньому не знаходять. Спершу мотивами псевдомінера називали політичні. Мовляв, нова влада здає позиції у війні. Потім Белько заявив, що причини особисті – наркотики та невдачі з пошуком роботи. Другого виходу я не знайшов. Я хочу звинитися перед всім Києвом за те, що ну, це кончений поступок. Псевдомінера на поруки готовий був взяти міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Врешті Олексія Белька визнали неосудним. Та це був лише початок. Наступного року терактів побільшало. Мапа, де по сигналу тривоги були підняті правоохоронці, розтягнулася від заходу до сходу. До звичайної маршрутки у Луцьку влітку 2020-го прикипіла вся країна. Терорист захопив 13 пасажирів. Він погрожував їх убити, якщо не виконають його вкрай дивних вимог. Визнати, що держава – терорист номер один, а також записати президенту це відео. Фільм «Земляне» 2005 року. Смотріть всім. Півдоби потрібно було, щоб вмовити Максима Кривоша, так звати луцького терориста, аби той відпустив заручників. Частина українців просто не могла повірити, що весь сюр відбувався насправді. Велике прохання до учасників вчорашніх подій повернутися на місце для перезйомки фінальної сцени. Кривош перетворив на шоу і судовий процес. Він показував плакати з незрозумілим змістом, міняв адвокатів і неодноразово оголошував голодування. Луцькому терористу світить від 15 років позбавлення волі до довічного. Не менш дивна історія сталася у Києві. В столиці відділення Універсалбанку захопив Святой Дух. Вимоги у так званого Святого Духа також нематеріальні. В першу чергу треба арештувати всіх президентів, всіх політиків, всіх предателів, суддів, прокурорів, всіх треба арештувати. Ввести ізначальне воєнне положення для того, щоб мати повне право арештувати цих предателів, негодяїв. Святой Дух, воєнне положення должен хтось водити. Я вожу воєнне положення. Тільки Божа поміч Святому Духу не прийшла. Сухроба Карімова, громадянина Узбекистану, затримали під час спецоперації. Жертв, на щастя, не було. На жаль, без них не обійшлось у Полтаві, там ліквідували Романа Скрипника. Його підозрювали у викраденні авто. Під час затримання 23 липня він захопив правоохоронця та погрожував підірвати гранату. Заручника згодом Скрипник відпустив, але переховувався тиждень у лісах. Коли його знайшли, він вдруге взяв поліцейського в заручники. Цього разу це було фатально. Злочинця було ліквідовано співробітниками поліцейського спецназу «Корт» через влучний постріл. Заручник мав 3 секунди для того, аби відскочити від місця вибуху гранати. Він залишився живим та неушкодженим. У Романа Скрипника була можливість здатись поліції і залишитись живим, хоча й провести багато років за решіткою. Катастрофа в Чорнобилі трапилася у квітні 86-го. Через 24 роки з Чорнобиля знову повіяв дим. Впродовж місяця Україна боролася із небезпечним стихійним лихом. Весняний спів пташок та сонце. Це міг би бути прекрасний ранок, але квітневий Київ потопав у диму. Українська столиця очолила рейтинг міст із найзабрудненішим повітрям. Все через пожежі в Чорнобильській зоні. Спалахнули ліси Київщини та Житомирщини. Через сильні вітри рятувальники приборкували вогонь близько місяця.
За цей час вогонь охопив близько 12 тисяч гектарів. Більше 10 покинутих поліських сіл згоріло практично дотла. Постраждала флора та фауна. На місце пожежі літав і президент. З вогнем боролись з півтисячі рятувальників. На щастя, до ЧАЕС пожежі не добрались. Версії причин катастрофи різнились. Від необережного поводження з вогнем сталкерів і до умисних підпалів. Все ж найімовірніше, біди наробили звичайні мешканці прилеглих сіл, які традиційно навесні палять траву. Україна неодноразово доводила силу своїх військових на міжнародній арені. Грузія, балканські країни, миротворчі континенти в Африці – всі ці точки, де наші солдати демонстрували непересічну мужність. Цього разу прийшла черга для спецоперації українців в Афганістані. Війні в Афганістані кінець. Так президент Сполучених Штатів Джо Байден прокоментував виведення американських військ з Афганістану. Після 20 років місії військові США покинули азійську країну. Влада Сполучених Штатів переконувала, світська країна, яку встигли побудувати, нікуди не зникне. Вистачає і військ, і озброєння, які протистоятимуть радикальним рухам. Але таліби блискавично брали місто за містом і врешті без опору підкорили столицю – Кабул. Радості радикалів не було меж, вони їздили на машинках та каруселях. Стрибали на батуті. А от прихильникам світської держави було не до сміху. Мітингувальників просто розстрілювали на вулицях. А жінки, по суті, тепер залишаться повністю безправними. Тисячі людей намагались часто ціною власного життя покинути Афганістан. Україна долучилась до порятунку. Не маючи своїх миротворців, ми стали восьмими за кількістю евакуйованих. Саме український літак став останнім, хто вивозив цивільне населення. Для цього провели блискучу спецоперацію. Для її оперативного завершення українські військові демонстрували неабияку мужність, адже повинні були виходити на територію, яку контролювали таліби. Літак обстрілювали. Попри це, вдалося врятувати близько 700 людей. Після цього рейсу евакуйовували лише військових. Такими були 2010. Дякуємо, що були з нами. Ну і давайте разом творити подальшу історію нашої незалежності.